7 на годинниках. Час поговорити про перші новини цього дня. Мене звати Ольга Сес. Вітаю. Один наш військовий загинув, і ще двоє зазнали поранень внаслідок ворожих обстрілів на сході країни. Загалом бойовики минулої доби 5 разів порушили режим тиші. Атакували із заборонених великокаліберних мінометів, гранатометів різних систем і стрілецької зброї. Під вогонь окупантів потрапили позиції українських захисників поблизу Новотроїцького, Водяного, Павлополя, Залізного та Новотошківського. У штабі констатують, що кількість ворожих обстрілів на фронті зростає. З передової матеріал Руслана Смещука. Українські позиції під Горлівкою. Окуповане місто на горизонті. Останнє час йдуть точечні удари, тобто нету повноцінних бойових дій, але іноді вони можуть проявити себе. Це може бути артилерійський якийсь мінометний удар, або одиночні снайпери працюють. Либо просто прострілка. В результаті такої ворожої тактики кілька наших бійців зазнали тяжких поранень. Снайпер вицелив уже около 2 днів. Були простріли, попали в плечо, пуля вийшла на виліт. Тобто, швидко среагували, швидко завелась машина, швидко увезли. Прикривали всі вопи. На сусідніх позиціях ще один тяжко поранений. Від смерті його врятувало вчасно надана перша допомога. Противник застосував автоматичний гранатомет, в результаті чого було поранено. Я йому накладав жгут на ногу, потім я викликав по радіостанції зводного зв'язку, викликав ще бійців, підбігло ще 2 бійця і накладали йому також ще жгут на руку і ще один на ногу. Після цього хлопця доправили до найближчого шпиталю. Всіми зусиллями намагались залежити цю рану, щоб просто не було можливості. Даже примотали телефон, чтобы остановить кровь. Он приехал с телефоном перебинтованным на ране. Попри все, поранений втратив дуже багато крові. У другої від смерті врятувала кров Поліни. Мне сказали, что боец в тяжелом состоянии, нужно срочное переливание крови. Я собралась как могла быстрее, пришла к ночмеду. У нас было около 8 человек, желающих помочь. Ми прийшли, сказали, що состояние тяжеле, і перша положительна група крові його спасе. Спросили, хто буде перший здавати кров, я відповіла – я. На цій ділянці фронту несумісних з життям поранень зазнав ще один захисник України. З Донеччини Руслан Смещук, Богдан Савруцький та Олег Зубов. Новини телеканал «Інтер». Механізм виплати пенсій на окупованих територіях сьогодні обговорять у Мінську. Про це повідомила представниця уряду у Верховній Раді Ірина Верещук. За її словами, на зустрічі тристоронньої контактної групи шукатимуть способу спростити процедуру отримання пенсії на тимчасово непідконтрольних Україні територіях. На порядку денному і питання звільнення українських заручників. Шукали зброю, а натрапили на бурштин. Майже 40 кілограмів сонячного каменю поліцейські вилучили у жителя Рівненщини. Він був свідком у кримінальному провадженні за фактом незаконного зберігання зброї. Коли правоохоронці прийшли до нього з обшуком, натрапили на склад із бурштином. Його чоловік облаштував у власному гаражі. Правоохоронці припускають, що спритник скуповував товар у місцевих старателів. За це його можуть позбавити волі на 3 роки. Люди з орфанними, тобто рідкісними захворюваннями, пікетували напередодні Міністерство охорони здоров'я. Вони вимагали виконання закону, згідно з яким забезпечувати препаратами їх має держава. Утім, досі це право лише на папері. Докладніше в матеріалі Катерини Сривкової. Вона щойно закінчила університет, має багато друзів та мріє працювати економістом. На перший погляд, у Дар'ї все прекрасно. Проте життя дівчини цілком залежить від ліків. У неї рідкісне захворювання суглобів, ювенільний ревматоїдний артрит. Двічі на місяць їй необхідна ін'єкція ціною у $1000. Я в дитинстві отримала по програмі. Цей препарат був отлично, тобто нічого не скажеш, нічого не болить. Тобто ти як повноцінний чоловік, коли його колеш. Є ще таблетки, які менш ефективні. Вони дешевле, вони дуже токсичні, від них дуже сильно тошніть. У 20-річного Ігоря той самий діагноз. Купувати ліки самостійно хлопець не має змоги. П'ю, підтримуючи якісь препарати, але це абсолютно майже ніяк не допомагає.
Дар'я, Ігор та інші орфанні змушені постійно шукати гроші, щоб вижити, хоча мали б отримувати ліки коштом держави. Це закріпили у законі майже 5 років тому. Не виконується пункт закону про те, що ці пацієнти мають отримувати пожиттєве безперебійне лікування. Другий пункт – це про те, що мають бути створені реєстри в Україні. Третє – це те, що в законі прописано, що мають бути визнані центри і лікарі, які опікуються такими пацієнтами. На жаль, цього в Україні зараз немає. Вже за цей рік ми втратили 10 пацієнтів з орфанними хворобами. На жаль. А деякі гостро необхідні препарати взагалі не зареєстровані в Україні. Вона відмовляє не у ліках, вона відмовляє у житті. Нам потрібна спінраза. Дмитро – один із небагатьох, кому пощастило. Він отримує регулярне лікування і завдяки цьому може жити нормальним життям та навіть мати здорових дітей. Діагноз хлопця – мукополісахаридоз. Щотижня йому необхідні крапельниці. Вартість – близько мільйона доларів на рік. У всіх здорових людей є фермент, який виводить токсини з організму. У мене його немає. Його додають при помощи капельницы. Не лечиться, то с каждым месяцем состояние здоровья будет ухудшаться, вплоть до смерти. В Міністерстві охорони здоров'я пацієнтів запевнили, їх почують і будуть працювати над проблемою. Ми домовилися, що у нас буде постійна комунікація. Далі буде обговорення бюджету, далі це питання буде в комітеті. В п'ятницю вже буде найближча зустріч з міністром, проговоримо докладно і можемо імплементувати, можемо виконувати. Орфанні хвороби зустрічаються не частіше одного випадку на 2000. Здається, таких пацієнтів мало, проте насправді йдеться про 5% громадян України. Катерина Стрівкова, Денис Швець, новини телеканал Інтер. Без явних переможців в Ізраїлі відбулися вибори до парламенту другі за останні півроку. За даними екзитполів, майже однакову кількість місць отримують партія прем'єра Беньяміна Нетаньяху та його суперника з лівоцентристського табору Бенні Ганца. За законом, після консультацій з усіма фракціями, президент Ізраїлю Реувен Рівлін має обрати фракцію, в якої найбільше шансів сформувати коаліцію та уряд. Євросоюз боротиметься з російською дезінформацією. Вже до кінця жовтня Єврокомісія планує підготувати та представити на сесії Європарламенту законодавчі акти щодо політичної реклами і прозорих правил фінансування політичних партій. У Брюсселі наголосили, обсяг неправдивої інформації з російських джерел за останній рік збільшився удвічі. Заходи ЄС не матимуть нічого спільного з цензурою, а лише забезпечуватимуть прозорість і демократичність європейського політичного процесу. Французькі поліцейські демонтували ще один табір нелегальних мігрантів. Близько тисячі людей напередодні покинули свої намети поблизу Дюнкерка. Цей табір облаштували торік. У ньому знайшли прихисток 200 біженців, довкола розташувалися ще 800. Рішення про переселення мігрантів французький уряд ухвалив іще у вересні після численних скарг місцевих жителів. Чиновники заявили, що більшість із них доправлять у притулки на північному заході Франції. Курортний південний схід Іспанії накрила велика вода. Циклон Дана приніс із собою тривалі рясні дощі, які призвели до катастрофічних повеней. За останні кілька днів зливи вперіщили у курортних регіонах Іспанії – Аліканте, Валенсії, Мурсі, Андалусії та на острові Ібіца. Метеорологи називають їх найпотужнішими впродовж сторіччя. Більшість річок вийшла з берегів, затоплені будинки, автошляхи і 30 тисяч гектарів господарських угідь. Місцеві фермери побоюються, що можуть втратити весь цьогорічний урожай. Я навіть не знаю, що робити. Відчуваю лише тривогу, шок і безпорадність. От як цьому зарадити? Як привести будинок до ладу після цього? Потребую допомоги, але навіть не знаю, від кого її чекати. Вдома навіть води немає, щоб нормально прибрати. А усі меблі, вочевидь, доведеться викинути на смітник. І наразі у мене все. Наступна наша зустріч о 8:00. Дякую, що ви з нами. Побачимося.